ну, в різних цінових сегментах. Тому щоб якби і люди насолоджували, так то і дешеві, і дорогі свої сегмент можна було придбати. Тобто на сьогодні ви зняли лише елітну спиртні напої, так? А решта, ну, так, тобто... З якого часу вам вдарить показати громадськості рівного, що дійсно ви приймаєте боротись з російською продукцією на своїх вітрині? Ну, я так не готова вам сказати, на час. Це все перемовлено, це не тільки від нас залежить. Є так само ж поставщики, які нам це все перевозять. Тобто, з якою швидкістю це все... Ну, тобто, що ми нову не будемо замовляти, це так. А те, що ми будемо боротися з залишками, ті, які ми вже є. Ви б могли б на ту продукцію, яка у вас зараз знаходиться на вітринах, поставити бейт, бірочки, які буде вказуватися походження цієї продукції і бажано триколор Російської Федерації? Можливо. Це не буде розглядатися, як на такі реклами. Ну, може, зараз думка громадськості чітка стосовно російської продукції. Я думаю, основна маса рівного зрозуміє, що це є продукція Росії і її не варто купити. Не треба там писати, це продукція окупанта, там. Просто дайте зрозуміти людям, що... Ну, це не важко зробити. Тобто, якщо це не буде розцінюватися, як навпаки реклама російського товару, тобто, ну, це зробити не важко. Тоді яка ваша альтернатива? Тобто, якщо це реклама, а, яка ну, я просто не відповідь на вашу. Ну, я зрозуміла. Як ви запропонували. Ну, тобто, навпаки, мені кажеться, треба якось стимулювати, щоб люди купляли українське. Тобто, більше вести, напевно, в цьому напрямку. Я вас на секунду відволічу. Так зроблено в Києві. Тобто, є український прапор, є російський прапор. Відповідно, людина, коли йде купувати, вона дивиться, ага, це окупант, це наш національний виробник. Ну, я ж кажу, це зробити не так важко. Я думаю, що ну, я передам хтось на Київ цей центральний офіс це побажання. Я думаю, що це взагалі не важко зробити. Ми будемо надіятися, що найближчим часом ми побачимо більш реальні дії. А конкретно ви не можете сказати, на протязі якого часу будуть явні результати? Це не тільки до нас зробити. Я зафіксувала, скільки на полицях є російського спиртного. Якщо ми прийдемо в кінці тижня, така сама кількість буде лежати, ми знаємо, скільки воно у вас тут купується, то буде зроблено висновок, що просто доставляється. У вас питання, так? Да? Питання. Справа в тому, що ви зняли такі напої спиртні, але це не є велике досягнення в боротьбі з російською продукцією. Можна донести сил там час обіляти. Нам би хотілося долучалися до цієї акції. Українське. І ваше акцентуйте людям. Ну, я